Готуємося до партнерства з Німеччиною. Під такою назвою в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбувся навчальний тренінг для представників бізнесу Прикарпаття. Експерти проектного офісу відповідної міжнародної програми з Києва ознайомили з основними вимогами економічної співпраці з німецькими компаніями, а також умовами стажування українських бізнесменів в Німеччині. Бізнесмени новітнього бачення зацікавлені в розширенні міжнародної співпраці, запозичення енергоощадних технологій, створення вищої якості своєї продукції. Участь у навчальних міжнародних тренінгах завжди сприяє налагодженню нових контактів, а основне – тут можна дізнатися багато сучасної інформації про теперішні вимоги європейського бізнесу до потенційних партнерів. Сьогоднішній захід є частиною вже серії заходів, які ми традиційно проводимо для бізнесу, зустріч із різними людьми. Сьогодні до нас завітали наші партнери, програма GITS німецька, яка фінансується урядом Німеччини. Бізнес-процеси розвитку завжди стикаються з різними питаннями та проблемами, і набагато простіше їх вирішувати, коли ти маєш можливість обміну досвідом з набагато досвідченішими підприємцями, особливо з таких країн, як Німеччина, яка є двигуном світової економіки і має багато досвіду, з яким може поділитися з нами. Програма підтримки експортно-імпортного потенціалу українського бізнесу під назвою «Готуємося до партнерства з Німеччиною» передбачає широкий спектр навчальних та ознайомчих заходів, в рамках яких бізнесмени мають можливість набувати знання та компетенції задля підвищення конкурентоздатності власного підприємства. Це програма не так, як стажування ми розглядаємо, а програма встановлення коопераційних зв'язків між бізнесами наших країн, тобто між Україною і між Німеччиною. Ну, звичайно, для того, щоб відбулися коопераційні зв'язки, треба все ж таки мати певні компетенції. Попасти до нас дуже просто. Треба зайти на наш сайт і заповнити аплікаційну форму. Єдина умова, яка, ну, можливо, буде відлякувати декого, це знання англійської мови. Андрій Найда, підприємець Калуша, вже брав участь в подібних стажуваннях в Німеччині. Каже, що це надзвичайно допомогло вийти їхній продукції на європейські ринки, налагодити міжнародну співпрацю, залучити чималі інвестиції. Під час стажування вдалося налагодити такі контакти. Ми вже дуже багато обладнання з Німеччини купили, договори уклали і надалі працюємо, ну, з відповідними компаніями, ну, на закупівлю певного обладнання, ну, десь сума інвестицій більше як 1,5 мільйона євро. Німецькі компанії не дуже хочуть працювати з новачками, тобто вони мають якби свої перевірені компанії, у кого вони купляють. Вони досить скрупульозні до вибору нових контактів. Треба запропонувати їм такі продукти, які задовільняли їх повністю всі потреби, їхні характеристики. Але якщо ви вже вийшли на їх ринок, ну, вибачте, у вас всі карти в руки. Міжнародний тренінг відбувався методом безпосереднього інтерактивного спілкування бізнесменів та фахівців проектного офісу міжнародної співпраці з Німеччиною. І це також для нас своєрідний досвід новітніх форм навчальних семінарів чи конференцій.